Різдвяні подарунки для особливих дітей. Департаменті соціальної політики влаштували свято для соціально незахищених верств населення. Тут лунають колядки і щедрівки – виконання аматорських міських колективів художньої самодіяльності. Пане господарю, пусти нас до хати, бо ми хочемо, господарю, вам солядувати. Все заради усмішки наймолодших івано-франківців, кажуть соцпрацівники. Це діти з неблагополучних родин, сироти або хворі на тяжкі недуги. Лише в Івано-Франківську особливих дітей понад 8 сотень. З нагоди Різдва вони отримали солодкі подарунки. Дуже важливо шукати завжди добро, шукати те, що ми можемо зробити разом і допомогти одним одному. Не шукати якогось негативу, не шукати якоїсь злісті. Цього і так вистачає в сьогоднішньому суспільстві. А шукати чогось гарного, позитивного. А найпозитивніші дні – це різдвяні дні, коли сам Ісус Христос прийшов на цю землю і подарував нам життя. На святі присутня дітвора з містечка Милосердя Святого Миколая. Чемно слухають колядки від місцевих артистів. І навіть самі заспівали різдвяної пісні. А потім, як годиться колядникам, завінчували присутніх на всякі блага, звертаючись з молитвою до маленького Ісусика. На Святого Миколая радість світ у вас проймає, хай радіє увесіть український наш нарід. Де сюди, а цято буде, харадіти український наш нарід. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіває, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рятує. Під опікою сестер-монахинь понад 30 дітей. Всі вони огорнуті особливою турботою і любов'ю. Попри це, монахині звертають увагу на побутові потреби містечка Милосердя, зокрема, що стосується дитячого одягу та засобів гігієни. Я думаю, що в різдвяний час це є важливо для всіх людей, тому що всі очікують уваги, любові, і це дуже важливий елемент – вміти це приділити всім, незважаючи на те, в якому вони статусі. Особливої уваги та матеріальної підтримки потребують тяжко хворі діти, адже державної пенсії не вистачає на лікування. Вони отримують пенсію, яку їм регламентує і законодавство України, і постанови Кабінету міністрів. По-різному, бо є різні дітки. Є дітки з ДЦП, є дітки, які мають проблеми зі слухом, з зором, з цукровим діабетом, ДЦП і так далі. Допомагаєте в ліках, можливо, в таких потребах, в лікуванні? Бачите, я говорю про те, що держава якби десь опустила це питання стосовно цього, що мало би бути забезпечення цих дітей ліками. Виплачують просто пенсію і все. В обласному центрі налічується близько сотні дітей з інвалідністю підгрупи А. Раніше міська рада прийняла рішення про щомісячну матеріальну доплату з місцевого бюджету. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.